Було дуже важке черепно-мозкова травма. Йому, так як розповідали його побратими, що його ще вибуховою хвилею викинуло головою на автомобіль. У нього так осколок був у голові від снаряда і ще осколки від черепа, теж дуже, дуже важкі. Мені казали, що він після таких операцій люди не виживають просто. Але сказали, він у вас сильний, то я ходила до нього і сиділа, скільки дозволяли. Перший день. Потім, який він відходив, худющий був. Там у кожній лікарні мені казали, що він буде розумово відсталий, він буде як овоч. Я не могла це слухати, казала, ні, цього не може бути. І коли я побачила у військовому госпіталі одного військового, точно таке саме, як мого чоловіка було, і він на візочку, але він нормально розмовляв, спілкувався, і я після того мені так як придало сили. Я і так боролася, але мені придало на дуже багато сил, що я почала боротися і витягувати його з того стану. Пізнав він мене вже аж коли нас з київського госпіталю перевели в Тернопіль. Там ми також були в реанімації, і там він почав трошки приходити до себе. Я включала йому завжди музику, телевізор включала, він дивився, він вже сміявся в тих місцях, де треба сміятися. Я йому купляла малинку, там є фотографія одна, це мене теж для мене був такий, принесло, він взяв від мене то відеречко, поставив тут біля себе і почав їсти. Це дуже великий прогрес був для мене це щось нереальне було. Почав їсти, я ще хотіла сфотографувати його, і він побачив, що я фотографую, і поставив так класненькою. Ось це фото. І тут чіткі очі, бо завжди очі в нього були якісь це. Тут він як побачив, він завжди, коли фотографувався, у нього цей такий жест був. Потім нам сказали, що нам треба забрати чоловіка з тернопільської лікарні. Це мене трошки шокувало. Я кажу, як, куди його заберу? Бо йому ще до реабілітації роки, він ще не готовий, і це він просто буде так лежати, і ми шукали, куди забрати. І друзі допомогли ми у Львівську лікарню Святого Пантелеймона. Туди попав. Послідній місяць там приходив ерготерапевт, до нього логопед приходив, і він з ерготерапевтом щось займався, а з логопедом ніяк. Я кажу, Кейс, кажу, ти обіжаєш Ярослава. Я кажу, скажи хоча б слово. І він йому сказав пока в той день. Він йому сказав пока. То Ярослав логопед, він був такий щасливий. Я попросила реабілітолога, що приходив, кажу, можна його на візочок посадити? Я б хотіла його на вулицю вивезти. Він каже, так, якщо ви хочете, так, звичайно, ми вивозили на вулицю. Тяжко було, бо він не тримав голову йому. Це, але все рівно ми вивозили для нього. Я хотіла як більше, щоб він бачив оточуючи, щоб він якось контактував. І ті розвивашки він почав, він пірамідку складав для мене, було це дитячу пірамідку, але для мене це було дуже великий прорез. Потім малював вже, а потім один день, 21 листопада, не буду розповідати, як це сталося, у нього була зупинка серця. Чудом врятувала те, що я зреагувала швидко. Потім в реанімації приходила, я весь час була біля нього, весь час. А іменно перед смертю я пішла, там був хворий, старший чоловік у палаті з ним в реанімації. Йому стало погано, до нього прийшли реанімувати. Я пішла в коридор, почекала пару хвилин в коридорі, десь хвилин 45. Там все, спасли того чоловіка, я зайшла знову, знову того чоловіка був приступ. Мені лікар каже, ідіть попийте якусь каву, бо це знову десь на хвилин 45, ідіть попийте каву, потім прийдете, ми вас пустимо. Я пішла, випила каву, пішла в капличку, помолилася, поставила свічечку за здоров'я. І тут позвонив лікар. Я відчула, що щось не добре. А потім я більше нічого не пам'ятаю. Запам'ятати як герой, який
не побоявся залишити мирне життя, спокійне, і проміняв на окопи сирі. І віддав своє життя за перемогу, за мир в Україні. Тут його рюкзак, так, я не розкривала його рюкзак, шеврони, які він мені залишав. Ще є прапор, який підписували йому побратими. У нього позивний бумер був. Кожен залишав якесь чи побажання, чи щоб була пам'ятка. До повномасштабного вторгнення ми проживали в Італії вже 14 років. Ми почули це зранку в автобусі, бо зранку ми не дивилися телефону, нічого. Ми сіли в автобус і ззаді нас сиділа жінка, наша українка, і ми почули такі вислови, що бронежилет, війна, Україна. Я кажу до чоловіка, кажу, мабуть, війна почалась в Україні. Він мені ще так посміхнувся, каже, Кейс, ти що не доспала? Я подивилась телефон, показала. Ми поки доїхали до роботи, ми не розмовляли, і я знала, що мене буде чекати вечором розмова. Я бачила по погляду. Я прийшла, він відкрив двері, і в нас без слів було, я тільки помахала головою, ні, він помахав так. 26 лютого він вже був тут, бо скоріше рейсу не було просто. І вже 2 березня він вже пішов. Їх відправили на харківський напрямок. Там у продянців він отримав перше своє поранення. Вони захищали козачу Лопань, хоча потім дісталися нагороди іншим. Він каже, моїх хлопців навіть ніхто не згадав. Він був командиром відділення тоді. То було стегно, осколкове поранення. Але потім, як йому сказали, що він щасливчик, бо там 2 осколки зустрілися, 2 міліметри від центральної артерії. Тяжка служба у хлопців, блін. Він пішов на ноль. Він мені подзвонив, сказав, Кейс, в мене не буде пару днів, щоб ти не хвилювалася. У мене онкозахворювання, він... Завжди я казала, хоча б мені якусь крапочку, якесь що-небудь, але вийшло, щоб я знала, що ти живий. І він там 11-го не пішли, 12-го не було зв'язку, 13-го не було, 14-го не було, 15-го в обід він мені зателефонував. І сказав, що якесь ми всі повернулися, всі живі, дуже замучені. Потім подзвонили хлопці, щоб їх евакуювати. І вони зібралися, хоч були замучені, хоч це, вони зібралися і поїхали. Коли поверталися назад, попали під артобстріл. Коли ми так підрахували з лікарем, то вони сказали, що це коли почалась війна, це від цього стресу в мене пішло в це захворювання. Він казав мені, Кейт, у тебе своя війна, у мене своя, ти мусиш свою скоріше виграти. Я казала, я беру групу, мені положено групою, давай тебе заберу. Він каже, ні. Каже, хоч я тебе дуже люблю, але я не зможу це зробити. У мене там хлопці, я не зможу, вони без мене пропадуть, загинуть. І так і сталося. Після поранення, через тиждень, його хлопці і командир загинув. Мене тримає син наш і майбутні внуки. Мій чоловік дуже хотів внуки. На Новий рік у нас завжди була ялинка, завжди подарунки були. Це прикрасило до Різдва, так як ми завжди святкували в Італії Різдво 25-го. І до Різдва прикрасила ялинку. Не вірю, я кожен день приходжу, але не вірю. Не вірю, він для мене воює на війні. Не можу в це повірити.